43 роки київська перепічка була символом столиці як каштани і торт. Але цьогоріч легендарний стрітфуд у самому центрі Києва опинився під загрозою закриття через продаж приміщення. Історична будівля на вулиці Богдана Хмельницького, 3 пішла з молотка за рекордні 150 мільйонів гривень при початковій ціні у 45 мільйонів. Нам вдалося отримати на аукціоні втричі більше коштів, ніж стартова ціна. За будівлю на вулиці Богдана Хмельницького – 150 мільйонів гривень за один лот. Це абсолютний рекорд серед проданого комунального майна по всій країні за всі часи незалежності. Ймовірно, покупець коштовної нерухомості зведе там торгівельний чи офісний центр. Логічно, що перепічці, хоч і культові, навряд чи знайдеться місце у новій елітній забудові. Не переймайтеся, кияни та гості столиці зможуть і далі насолоджуватися легендарною сосискою тісті у звичному місці – на Хмельницького, 3. Адже приміщення продали не повністю. Ми продали другий, третій та четвертий поверхи будівлі, бо всі приміщення на першому поверсі, включаючи легендарну київську перепічку, вже знаходились у приватній власності. Тому із закладами громадського харчування нічого не трапиться, вони продовжать своє існування. До речі, виручені на аукціоні кошти влада обіцяє направити до спеціального фонду столиці, з якого фінансуватимуться ремонти і будівництво лікарень, садочків та шкіл.